грошей можуть приносити корисні копалини громаді, які є на її території, та як отримати дозволи на їхній видобуток. Сьогодні будемо говорити про перспективи та проблеми Прилісненської громади. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії сьогодні такі люди. Зокрема, це Олексій Гнатюк, заступник Прилісненського сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Василь Гром, консультант з бюджетних питань Асоціації міст України. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго вечора. Перш ніж почати наше обговорення, пропоную подивитися коротеньку довідку про Прилісненську громаду. Прилісненська громада розташована у Камінь-Каширському районі. Складається вона із 11 населених пунктів. Прилісне – адміністративний центр. Серхів, Лишнівка, Карасин, Галузія, Городок, Нові Червища, Старі Червища, Тобули, Замостя, Рудка-Червинська. Населення – 10 тисяч осіб. Площа – 490 кілометрів квадратних. У громаді розташований перший в Україні легальний завод із переробки бурштину. Місцеві жителі працюють на підприємстві. Крім того, займаються деревообробною справою та городництвом, зокрема, ягідництвом. Нині у громаді працюють над отриманням дозволів на видобуток корисних копалин. Крім бурштину, це пісок, торф та сапропель. Завершили довідку на надрах, і я одразу хочу продовжити про це говорити. От є, якщо я не помиляюся і правильно скажу, Прилісне надра ресурс. Розкажіть, власне, про це підприємство, коли воно було створене? Прилісне надра ресурс депутати наші створили в цьому році на початку у зв'язку із тим, що дуже змінилось законодавство України стосовно видобутку корисних копалин, зокрема і бурштину. Оскільки на території громади у нас є два родовища із покладами бурштину, це Галузія і Фаринки, Камінь-Каширський район з цих громад, що до нас доєдналось. Ну і тому ці ліцензії належать Волинь природресурсу. Але що громаду не влаштовувало, коли створювались наше підприємство, чому воно створилось, ну це вже історія коротенька, коротенько розкажу. Може, зразу Волинь природресурс, коли утворилась громада, 16-17 рік, громада пішла на зустріч, ми надавали і ділянку в межах Галузія для геологорозвідки. Були і судові процеси гучні, всі знають, і по попередньому законодавству до громади і по обіцянках обласної ради мало надійти 25% від видобутку, 25% мало в обласний бюджет і 25,50% на підприємство, яке видобуває, воно влаштовувало всіх. Після цього в 2019 році змінився закон про бурштин, видобуток його, і рентна плата змінилась із цих відсотків, вона впала, що в місцеві громади припадало тільки в 2020 році, по-моєму, 5%, у 2021 – 8%, і надалі піде 10%. Тобто великих надходжень від ренти, так зважте на те, що ще від цієї ренти в громаду потрапляло, по-моєму, тільки 30%. 70% йшло в державний бюджет. Ну, тому із того всього запропонованого, коли видобули на 6, наприклад, на 50-60 мільйонів Волинь природресурс, підраховували ми в громаду Маневицьку, бо сьогодні там видобувалось, надійшло тільки 900 тисяч гривень. Ну, то це один із факторів був, чому ми вирішили із депутатами створювати своє підприємство, брати ліцензії у встановленому законом порядку, буду так, як чиновник, говорити, на власне підприємство пробувати, оскільки ж корисні копалини у нас на всій
території громади розміщені. І для цього ми замовили паспорт покладів надр громади. У нас 20 родовищ. На сьогодні вже завершилась розробка паспорта, будемо його затверджувати і заволікати інвесторів. Там, крім бурштину, є в нас поклади і сапропелю, який сьогодні дуже цікавий, особливо фермерам. Подивіться, що робиться із добривами, які скочили в два рази внаслідок ціни на газ. Газ є складовою. Скажіть, власне, що із дозволами нині? Є поняття корисні копали місцевого значення і державного значення. На державне значення там іде процедура аукціонів. Відповідно, десь ми розглядали питання, що будемо земельні ділянки, де є місця із ймовірними покладами, заволікати інвесторів теж на державно-приватне партнерство по закону. Будуть депутати погоджувати, чи 50 на 50, чи 30 на 70, а корисні копалини місцевого значення. Там іде спрощена процедура. Наприклад, на той же сопропель. Сьогодні ми розглядаємо питання, чи можна буде нам напряму на наше підприємство дати. Пісок в нас дуже багато, глина. А як щодо бурштину? Бурштин на сьогодні по постанові Кабінету міністрів, там є трошки накладка в тому, що не зовсім можна напряму взяти на геологорозвідку. Спочатку береться на геологорозвідку, потім проводиться геологорозвідка, затверджуються запаси, продаються в геонадра. Геонадра їх затверджують. Від 50% від реалізації сплачуєш у ренти державний бюджет. Ну, є процедура, яка нам на сьогодні самим певно не осилим, тому будемо пробувати проводити певно конкурс на інвесторів і будемо йти разом. Чи можна сказати, що прилісний надрресурс стане конкурентом Волинь природресурсу? Ну, чому би і ні? Нас, крім бурштину, всі чомусь на сьогодні думають, що тільки бурштин – це вже панацея всіх фінансових проблем будь-якої ради. У нас є і прояви камберлітових трубок, де знаходяться алмази, показано в цьому паспорті. Хто сказав, що сьогодні пісок чи та ж глина не дасть нам ще більшого прибутку, ніж бурштин, який в останні роки ціна падає, і його рентабельність видобутку від залежності від глибини залягання вже не така й рентабельна із нинішніми ринковими цінами. То прилісний надрресурс не зациклилось на одних корисних копалинах. У нас є вид діяльності в цьому підприємстві і сільське господарство, і ведення лісового господарства внесли. Але цікаво, в принципі, якщо зосередитись на надрах, хочу запитати вас, пане Василю, про це. Не кожна громада, погодьтеся, має саме такий ресурс. Як ним можна скористатися так, аби з того мати якомога більше фінансово? Ну, я би хотів спочатку, ви от все, Олексія, схиляєте до цінного каміння сонячного, а він розказує про весь компонент природних ресурсів, які є на території громади. І я вважаю, правильно громада поступила, що цей компонент територіальний ресурсу буде знаходитись в руках ради, місцевої ради. Адже не погоня за прибутком, а потім, вибачте, місячний ландшафт. Потрібно працювати над збереженням природних ресурсів. Це в першу чергу. Добули, рекультували, посадили ліс і так далі. Це в першу чергу. А що стосується бюджету, то ми сьогодні спілкуємося з представником громади, де в основі своєї діяльності її виконавчий орган ставить за мету збільшення доданої вартості. Що це таке?
Я вже пояснюю на всіх ефірах, що це практично найважливіше, що сьогодні є в діяльності держави і органів місцевого самоврядування. Перше – це робочі місця. Друге – це заробітна плата. Третє – це продукт, який йде на ринок власного виробництва. І це і від заробітної плати, і від діяльності доходи до місцевого бюджету. Ось що важливо. Ось що сьогодні важливо державі, державі і органу місцевого самоврядування в першу чергу, тому що держава ж там, вона не на Хрещатику і не на Грушевського, а вона знаходиться в громадах. Тому в них і торфобрикетний завод, і вони створюють комунальні підприємства свої, або розширяють сферу діяльності комунальних підприємств, розширяють, створюють додаткові робочі місця і доходи до бюджету. Громада одна із тих, яка має стабільний темп приросту податку з доходів фізичних осіб. Там трошки пошатнулось із торфобрикетним заводом, да? Вирівнюється. Ну, але воно вже вирівнюється. Тому це дуже перспективно, це правильний напрямок, таким напрямком повинні йти всі. Це головний напрямок, якщо говорити про Прилісненську громаду? Пані Наталі, я опять буду говорити не тільки про Прилісненську, а всі. Це головний напрямок держави і всіх територіальних органів. Тому що ми маємо кінці кінців покласти край, щоб люди наші виїжджали за кордон. Ми маємо створити робочі місця і залишити тут людей. Я як аналізую демографічну ситуацію по окремих територіальних громадах, ви розумієте, плакать хочеться. Вмирає в два рази більше, ніж народжується. Куди ми йдемо? Хто тоді буде тут працювати? Я хочу про робочі місця поговорити трішечки пізніше, вже в іншому контексті. А зараз запитати, в принципі, про бюджет. Можливо, ви почнете розповідати в порівнянні з іншими громадами, який він? Ну, я би сьогодні, враховуючи те, що представник Прилісненської територіальної громади, трошки, пані Наталія, поламав би ваш сценарій. От. Ну, але відповідь на ваші запитання я обов'язково дам. З бюджетом в них все нормально. Я, як вже багато хто рахує мене експертом з питань бюджету, я оцінюю бюджет в динаміці, я відслідковую їхній бюджет. Тому я бачу, попри ті загальні загрози, які є сьогодні в нас в державі, бюджет іде нормально. Ми би сьогодні поговорили, це територіальна громада другого ешелону децентралізації. Перший ешелон децентралізації – це в нас 5 громад. Голоби, Велицьк, Люблінець, Устилуг і Зимне. Це перший ешелон. І другий ешелон, 16-й рік, Прилісне. Так от, саме Прилісненська територіальна громада вибудувала федеральну форму управління своєї громади. Що це означає? Це означає, що її рада займається своїми питаннями, визначеними в Законі України про місцеве самоврядування і Конституцією України. Є виконавчий орган, хочу замітити, юридична особа, виконавчий орган, з повною мірою відповідальності, так, як це записано в Законі про місцеве самоврядування. І є установи і підприємства. І установи і підприємства всі самостійні, всі мають рахунки в фінансових установах, всі несуть відповідальність за фінансово-господарську діяльність. От вам і федерація, від якої ми жахаємося, бо думаємо, що федерація, то ми під Росію попадаємо. Нічого страшного. От федерація наяву, і вона функціонує нормально. Коли приїжджаю в любу бюджетну установу, ну, з керівником приємно спілкуватись. І є про що спілкуватись. Тому що він відчуває відповідальність, да, за те, коли що... приїжджаю в іншу громаду, мені кажуть, а почекайте, то ви там в сільській раді запитайте, а чого тут вода у вас така погана? Бо сільська рада не забезпечує водою. А чого в класах холодновато? Ну, знаєте, паливо ще не завезли. Питаю, хто це має робити?
Це має робити керівник установи. Виконавчий орган має дати кошти, спитати за те, чому погана вода, чому холодно в класі. Да? Інша справа, допустимо, там ремонти і так далі, які великозатратні, так, Олексію, речі. Да? Тут, звичайно, тут керівник не потягне, тому що то потрібно мати великий ресурс, там, допустимо, покрівлю поміняти, от так, як в городку, да, ми бачили. Ну, скільки там обійшлось вам? 2,5? Ну, вже йде до завершення. Але там... скільки буде коштів? Десь 4, це ж і термомодернізація в цілому. Ну, я ж розумію. 4,5 мільйони. 4,5 мільйони. Звичайно, це несе відповідальність рада. А все, що відбувається між учнями, педагогами, в класах, холодно, тепло і так далі, це вже відповідальність керівника установи. От вам федерація. Я популярно пояснив? Так, але тут, знову ж таки, дуже-дуже багато питань і по цій організації роботи. Адже мешканці можуть казати, що там переклав відповідальність на інших людей. Або, знову ж таки, як тоді бути з тим, якщо ми іншу людину наділяємо в тій чи тій громаді певними обов'язками. Тобто є відповідний конкурс на правильно на зайняту посаду, як він відбувається, прозоро чи ні. Тут в людей також дуже часто виникають різні запитання. Але однозначно, як... система федерації правильна. Власне, про конкурси, як вони відбуваються і наскільки прозоро, пане Олексію? На керівників комунальних установ. Ну, сьогодні Рада затверджує конкурси на будь-яку комунальну установу. Є статут при створенні, прописує її вид діяльності цієї установи. На багато комунальних установ видані Кабінету міністрів типові форми. Питання в тому, ви запитуєте формат, чи люди йдуть самі, чи ми просимо, чи є якісь скарги на те, що не прозоро відбувся конкурс. Ну, я думаю, що ніхто нам не скаже, що ми десь когось ставимо. Ніхто ще не нарікав. Да, що якісь преференції є все. Сьогодні... Навпаки, брак кадрів, і дуже важко знайти ті кадри. І коли ще ставити палки в колеса для того, щоб людині, ну, це не в наших правилах. Про можна. Кадри. Знаю про ще, кадри. Що є проектно, можна розробляти проектну кошторисні документації. Там, якщо раніше до землевпорядників їздили десь дуже далеко в обласні центри, то тепер можна цю послугу отримувати безпосередньо в Прилісному. Правильно? Так, так. І тут про кадри, наскільки я знаю, наскільки нам розповідали, що довелося шукати студенток на останніх курсах, які погодилися вчитися і паралельно працювати, а вже потім залишатися тут от... повністю, там, на повний робочий день. Чи дійсно це так? І от на яких спеціальностей, яких людей бракує? Якщо це говорити ви маєте про кадри. На увазі бюро земельного кадастру і містобудування, яке утворила громада. Ну, з чого ми, певно, одні в області, які із ОТГ так. створили це. Ну, з чим це зв'язано? Ви знаєте, що до 25-го року діє закон України, внесли зміни до земельного кодексу, закону про виділення в натуру земельних часток паїв. Якщо людина не оформить свій пай, воно переходить потім в комунальну власність автоматично. Для цього є дуже багато у нас полісся, люди не забирали державних актів, це не зона Луцьк-Горохів. І на сьогодні людям просто треба допомогти. Тому це було рішення наше, теж на колеги депутати підтримали, створити таке, щоб допомогти людям. Далі проблема ця з кадрами. Ну, оце попередньо ви давали питання, як підбираємо кадри. Прийшли дівчата в земельний відділ, географи, придивились ми до них, бачимо, розуміють, трошки їх підучили. Питання ліцензії знайшли ми вихідець наш місцевий, теж сертифікат на землевпорядкування. Ну і на сьогодні вже з допомогою, знову ж таки, Василя Андрійовича ми створили програму підтримки фінансової комунальних підприємств, дали їм кошти на закупку матеріалів. Тобто
Громада із свого бюджету створила додаткове робоче місце, яке буде податок на додану вартість. Ще ж всі забувають, що є такий вид податку, як податок на доходи в кінці року. Ну, ми думаємо, що це підприємство, виконком затвердить розцінки, скільки буде коштувати технічна документація по встановленню меж натуру, проект відводу, він буде, звичайно, дешевший, ніж це на сьогодні роблять комерційні приватні підприємства. І ми думаємо, що воно буде прибутковий. Крім того, ми встановимо прибуток від доходу там на рівні 50-80%. Угу. Ще цікаво, в принципі, про заробітну плату. Це те, що стає перепоною для того, аби працювати в громадах, бо зазвичай вона нижча, аніж там в обласних центрах, тим більше у столиці. Яка зарплата? В управлінському апараті? Ну, в середньому, якщо взяти на круг, як кажуть, на родину, 1010 на руки спеціаліст отримує. Ясно, що начальник відділу має 12, якийсь 8, 9. Ну, я рахую, як для сільської місцевості, це не погано. Ну, до речі, плати. Заробітна плата регламентована Кабінетом міністрів України. Так. Посадові оклади. Це є постанова Кабінету міністрів номер 268 від березня 2008 року. От і додаток 50 і 51 чітко каже, скільки має посадовий оклад голова і так далі, і так далі. Крім того, премії. Ще є премії, надбавки. Рада затвердила кошторис, в межах кошторис. Ясно, що ми дивимося, є люди з вислугою стажів, що він буде більш получати як голова. Але ж інтенсивність і премія для того й дається, щоб трішки вирівняти. Добре, з тим зрозуміло. Ще хочу повернутися до іншого. Ми все-таки говорили там про видобуток корисних копалин, про пісок, сапропель, тому подібне. Ще хочу поговорити про як наповнення бюджету. Це, власне, ліс і городництво, зокрема, ягідництво. Місцеві нам казали, що є недалеко від прилісного підприємства, де прийшов інвестор не так давно, і зараз люди там зайняті. Чи є ще площі для того, аби займатися ягідництвом? Чи приходять люди, можливо, з громади, які хочуть це зробити? Фермери, в принципі. І чи може громада їм в цьому допомогти? Бо я знаю, що дуже багато випадків, коли люди хочуть, але от не мають куди звернутися, ще на тому підготовчому етапі витрачають на спеціалістів, фахівців тисячі гривень, і вже от в них опускаються руки. Чи можна звернутися до вас безпосередньо за допомогою? З цього року ми стали розпорядниками всіх земель за межами населених пунктів. Знають, прийняли закон, і постало питання, як і у всіх, куди діти землю СГ призначення, чи роздати по 2 гектари під ОСГ, чи їх продати на торгах, бо вже пішли особливо земельні ділянки, які прилягають до бурштинових земель, до нас заяви. Ну, я рахую, депутати помірковано, розумно зробили. Всі ділянки, які нам передали, ми віднесли до земельних ділянок, які підлягають для продажу на земельних торгах. В цьому випадку земельна ділянка вже не має права надаватись комусь у власність або в користування. Були деякі особи, які подали до нас до суду за це, що ми їм відмовили, але суд, громада виграла, тому ми, як приклад, можемо послугувати, бо це є один ресурс у громадах, разом із тим населенням і кадрами, які ще є потенціал. Це, я рахую, на сьогодні дві речі, які громада повинна оцінити і грамотно ними розпорядитись. І тому було вирішено, що є масив, є земельні ділянки громадянам, які хочуть господарювати. Ми їм даємо в городництво, чи для ведення чи для сінокосіння і пасовищ. Якщо ти прогосподарював рік, 2-5, встановили приблизно за 1 гектар 1000 гривень орендної плати, питаю співробітниці, ти візьмеш 2 гектари по 1000 гривень платити в рік чи ні, аби тільки вона простоювала? Ні, звичайно, не візьму. Тобто, а для ОСГ б ти взяла, якби було? Взяла б. Тут десь і закрито те, що люди сьогодні користуються правом безоплатної приватизації, лише би для того не господарювати, а цю земельну ділянку взяти і в майбутньому продати. Ми, знову ж таки, колегіальне рішення, всі погодились, на сьогодні питань нема. Ніхто ще, хто не писав, дати земельну ділянку під городництво гектар 2-3, нас відмов не було.
А фермери, от місцеві, вони займаються ягідництвом, городництвом? Далі, розказую вам про фермерів. Знову ж таки, ми створили комунальне підприємство, на базі комунального підприємства хотіли вирощувати малину, суницю. Василь Андрійович знає, як ми виділи 600 тисяч гривень на підприємство допомоги, як там були проблеми із податковою по цих коштах, тоді їм надавання. Але до нас прийшов підприємець, який займався із громадянами особистих селянських господарств, співпрацею. Він надавав саджанці, він надавав міндобрива, людина вирощувала, і він забирав продукцію, там 50 на 50, 30 на 70. Ми тоді вхопились за цю ідею, а чому не комунальне можемо. Ну, але разом із тим, потім ми з ним домовились, що він йде на торги, бере у нас, починаємо із 14, 25, 39 гектарів. Він дає, знову ж таки, як нам бонус, замовляє всі робочі місця у нашого житлово-комунального підприємства, реєструє в нас підприємство, сплачує податки. Люди місцеві мають виробництво, потенційно будує холодильники, оскільки в них є теж на території. І ми закрутили цей процес. Далі побачили люди, і вже сьогодні дуже нам багато пишуть заяв, надали їм дозвола, в середньому так гектар, два-три, для малини, суниці. Це основному продукт, який наші вміють люди вирощувати, які працюють із цим. І я думаю, справа зрушиться. Якщо є охочі, то вони можуть до вас приходити? Без проблем. Правильно? Без проблем. Надаємо їм в оренду. Єдине тут питання ще, де ми дуже хочемо допомогти, це створення сімейних фермерських господарств. На сьогодні дуже хороший закон внесли зміни з 19-го року про сімейні фермерські господарства, яким каже, що якщо сімейне фермерське господарство переходить на четверту групу оподаткування, вони платять 10% перший рік ЄСВ, другий рік 20%, третій 30%, і так на протязі 10 років держава компенсовує. Проблема трошки із податком. Податкова рахує, що земельна ділянка повинна знаходитись за місцем розташування податкової адреси. Ну, податкова адреса завжди реєструється там, де житловий будинок. Житловий будинок не входить у фермерські господарства. Ми із агропромисловим розвитком обласним доказуємо це податковий. От сьогодні півдня говорив, їхав із податковою, стараємося знайти консенсус, як це буде. Бо, для прикладу, Прилісне – це половину живе в багатоповерхівках. Всі мають паї, робили в колгоспі. Пай знаходиться не за адресою реєстрації людини. Людина фактично за місцем податкової адреси здійснює, але вони всі за межами. І тут десь не додивились, коли буквочку закону, я розумію, податково, вона старається до букви закону завжди приглядатись, але цим ми зрушимо. Багато дуже людей є таких, яким не хватає колишніх колгоспників рік, півроку до стажу. Люди хочуть іти. Ну, але якщо ми це питання з податковою не вирішимо, ми їх не... Бо ми вже набрали по старостах по 2-3 села. В цьому процесі робота йде. Скажіть, скільки фермерів є на території громади орієнтовно? В нас декілька фермерів зареєстровані, які беруть на вирощувані паї. В основному це особисті селянські господарства, але ми хочемо якраз, кажу, ці фермери, сімейні фермерські, від 2 до 20, яким держава дає дотацію за 1 гектар 5 тисяч, там є, як і звичайному фермері, 25% відшкодування техніки, 5 корів, буде з нового року, по-моєму, 12 тисяч на кожну корову. Ну, треба працювати з людьми. Ми хочемо до кінця року наростити оцей потенціал і людям реально допомогти. Бо, для прикладу, в нас Чорнобильська зона. Ми кормимо дітей за кошти з державного бюджету, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Задаю питання тому, хто виграв у нас кейтерингові послуги на харчування. Чого ви не берете від наших людей продукти? Він каже, якщо вони будуть зареєстровані як звичайні юридичні особи чи фізичні згідно законодавства, будь ласка, ми закупимо. Тобто місцеву картоплю, місцеву моркву, місцевий буряк. Якраз наша задача на сьогодні оце і зробити. До чого ми йдемо? Саме це. Хочу вас, пане Василю, ще запитати про це.
тому що в нас кожного тижня, коли приходять голови громад, от заступник, як сьогодні, то постійно скаржаться на якісь, ну, на бюрократію, якщо підсумувати. Дуже довго відбувається тендер, процедура, оскарження через суди, вже там третій рік не можуть зробити дорогу. Сьогодні чуємо про податкову. Чому все так складно? Як це спростити? Хто має бути цим важелем оцього спрощення? Що стосовно цього, яка позиція в асоціації міст? Ну, розумієте, почнемо з децентралізації. На самому ділі, в дійсності, процес децентралізації повинен був би відбутись з рівня державного до рівня місцевого. І значна частина тих процедурних питань повинна була віднесена до компетенції органу місцевого самоврядування. От так, як зробили в Прилісному. Не хочуть ходити за кадастровими номерами по року і більше. Да? Зробили все, реєструють і все. І людям зручно. Потрібно свою податкову. Ні. З податковою це окреме питання. Окреме питання. Ми в системі державних органів іще працюємо в Радянському Союзі. Хай хто там хоче на мене обіжається, но життя пішло далеко вперед, а ми працюємо ще. Ми починаємо створювати різні фонди і так далі, до яких потрібно їхати в Київ, просити, привозити якусь кучу документів незрозумілих. Ну, так є в нашій державі. Так є в нашій державі. Але саме от позиція в плані розширення робочих місць, доданої вартості, використання такого ресурсу, як земля. Для нас земля – це основний засіб виробництва. Ми повинні це пам'ятати. От. І вміле управління – ось і весь результат. Ви питали за кадри. Олексій тут розказував, як вони там геокадастр свій будували. Да, я вам скажу інше. В ті буремні райдержадміністрації часи постало питання – от я їм рекомендував, кажу, ви ж створюєте свою медичну службу первинку. А ні, в нас медична служба первинка, кажуть, в районі буде, в районі, і ми будемо вас обслуговувати. Кажу, Олексій, так почекай, як буде в районі, то і податок в районі, і все туди в район, а як воно буде у вас, і ви будете впливати на ці речі. Все, вроді би там що-то рішили, нема людини. І як ви думаєте, людина прийшла? Купили їй квартиру. І прийшов молодий чоловік, лікар, з сертифікатом, сертифікований. Він працював в Дубровицькому районі, там ніде було йому жити. Я випадково з ним був знайомий там, бо я возив туди в одну сільську раду. От. Приїжджаю в Прилісне, він там, і кажу, ти що тут робиш? Каже, я перейшов на роботу, дали мені квартиру, навіщо тут? Каже, швидше, де Дубровиця, де Луцьк? Яка мені різниця? От так і вирішується питання. А як же? Потрібно застосовувати всі важелі впливу. І якщо ми сьогодні говоримо за питання централізованого управління, яке присутнє на рівні держави, то я вам скажу, що держава в якійсь мірі, проголошуючи хороші речі, десь за спиною робить зовсім інше. От дивіться, оцей закон, який вкинули разом із проєктом закону про державний бюджет на 2022 рік, да, закон 6062, зміни до бюджетного кодексу. Там. От, я би хотів, Олексій Іванович, щоб ви сказали свою річ. Адже дивіться, вкидається закон провладною Кабінетом міністрів від імені, скажімо, провладної структури, і тою ж провладною структурою провалюється його розгляд. Питається, а що це таке? Що це за ігри? Да, і цей закон носить там такі абсурдні речі, що нам навіть не цей. Асоціація міст України втрутилась в цей процес. Ми організували, значить, і звернення, і так далі. Тому що ми не виключаємо, що комусь захочеться погратись в порядку денному при розгляді, можливо, закону про внесення змін до податкового кодексу, який підготував пан Гетманцев. А там куди сложніше.
От за 60-62, я би попросив, ну, якщо можна. Добре, ми минулому ефірі говорили про Турійську громаду, то нам керівник сказав, що вони, якщо цей закон приймуть, на наступний рік втратять 2,2 мільйони гривень. Вони підрахували, що от стільки недоотримує бюджет. Можливо, ви це прораховували? Це від податку на землю? Ні, це трошки податку на землю, і, напевно, вони порахували бюджет розвитку, який випадає, але там джерела виходять у загальний фонд. Mm-hmm. Ну, тим не менше, втрата вже буде. Ну, якщо є громади, у яких надходження від землі є основне джерело, ну, то це скільки там 30% мають забрати, то уявіть, що при бюджеті 20 мільйонів, коли є сьогодні 100% податку на землю, і це 10 мільйонів, і 3 мільйони заберуть, ну, то це для такої громади катастрофа. Це йде мова за ті земельні ділянки, які в свій час були державної і комунальної власності на землю, дані громадянам України для ведення сільського господарства. Сьогодні з ринком землі можна їх викупляти. Так що робить гетьман, це вносячи оцей проект закону? Каже, що і від державної, і від комунальної 70 до державного бюджету, а 30 вам. Я запитую, на якій підставі гетьманцев або Верховна Рада керує комунальною землею? Сподіваємося, що ані 60-62, ані 56-00 ці законопроєкти не приймуть і все буде добре, але хочу ще більше поговорити безпосередньо про громаду. Ми їздили до вас, були в селі Нові Червища і зараз подивимося сюжет про це. Село Нові Червища приєдналося до Прилісненської громади після останніх виборів. Місцеві кажуть, що певні зміни відчули вже. Ну, опалення рту провели, це вже хорошо. Школу мають перекрити, теж непогано. Ну, ми саме перше, ми хотіли би дорогу, щоб нам зробили. Ви їхали, ви бачили. Це саме перше. На якість дорожнього покриття бідкаються усі. Нам треба дороги, облаштувати дороги. Ремонт приміщення будинку культури ми би хотіли перекрити, бо в нас із 1970, кінець 70-х років минулого століття. Ліцей у селі Нові Червища відвідує понад 180 дітей. Це два приміщення, які потребують ремонту. На даний час у нас тут обідні зали, 120 посадкових місць, на трьох перервах діти харчуються згідно з дотриманням карантинних вимог, але після уроків ми проводимо позакласні заходи, оскільки в нас актової зали немає, то ми виходимо з тих умов, що маємо. Столи виносимо і діти тут виступають. Та фінансування бракує, адже довелося скоротити техперсонал. Ремонт у класах за гроші батьків і власними силами. Роботи більше стало, поскорочували половину персоналу. І вся робота на нас. Нас було, ну, мене 0,75 було 6 чоловік, дівчата. Зараз нас 4 працює. А оці 3 класи, які зараз ви побачите, це все за рахунок грошей, сили наших робітників, батьків так само. Так, не вистачає коштів. Нас дійсно не то, що не вистачає, вони нам не поступали на модернізацію нашого освітнього середовища, скажімо так. Також місцеві чекають на новий спортивний майданчик, адже спортзалу у школі немає. Спортивний майданчик. Нема, скажу, то ж Василь наговорила, нема де займатися дітям. Ось зараз зимою. У нещодавно відремонтованій амбулаторії, де і кабінет педіатрії, акушерський пункт та навіть аптека, працює лише одна людина. За останні кілька місяців медичний персонал із 3 людей скоротили до 1. В принципі, важко, звісно, треба і прибирати одному, і дезрощі не розводиш, і по викликах бігаєш. Судячи по всьому, медикам, ну, тяжче стало працювати, бо пройшло скорочення. І самі знаєте ситуацію зараз в країні. Нині у селі працює 4 пилорами. Раніше було більше, але ті незаконні і їх закрили. Відповідно, люди залишилися без роботи і протягом останнього року масово поїхали на заробітки до Польщі. А ті, хто лишилися вдома, рятуються лісом. Брусничник в ліс. Серпа і пішов. Тут робота. Така робота була, так? Да, і продають, беруть. Ягода літом, що ти, гриба там продадуть туди-сюди, дай тобі. Я хочу от з останнього, що сказав цей чоловік, продовжити. Нам не на камеру, напевно, з десяток людей казали, що от працювало
купа пилорам нелегальних, незаконних. Їх там протягом минулого року, цього року всі закрили, і люди, які на них працювали, масово виїхали на заробітки. Це кажуть сотні людей, що з хати десь там раніше він десь там підпрацьовував і не на зовсім легальній пилорамі. І всі вони в Польщі. Як тут правильно зробити так, аби ніби і вивести бізнес з тіні, але так, аби він не закрився і далі працював? Пілорами в Нових Червищах – це, ну, взагалі, мабуть, найбільше село, де в нас їх було 26. Лишилось 4, сказала нам староста. Ну, не зовсім 4, там більше. Люди призупинили діяльність. Це в зв'язку із тим, що дуже подорожчав ліс. Це фактор, взагалі, всеукраїнський. Але вся проблема в тому, що ці пілорами, мабуть, 70% працювали нелегально. Люди працюють нелегально, ходить він до того ж пілорамщика, складає палети чи ріже, і потім знову буде запитувати, де моя дорога, де мені гроші на опалення школи, де моя пенсія, податків ніхто. От звучало, нас скоротили із 6 на 0,75, 4 на ставку. То як ви рахуєте, це скорочення чи оптимізація техперсоналу? Коли потрібно було на 0,75 ще платити ЄСВ за кожну по 2 ставки. Да. Ну, це гроші видатки з бюджету, які ми сьогодні пустили на школу, і вікна поміняли перед приїздом, так, і дах. Так, 6 вікон змінили, і дах буде змінювати. Опалення, клуб провели, нові червища, далі і то були, до нас доєднались, там теж ми зробили опалення в цьому році, школа-садочок, бо були ще групки. Є надія, що ми, знову ж таки, вернусь до того підприємства «Прилісне надраресурс», яке ми підрахували, що в нас десь порядка 1500 гектарів буде із земель за межами населених пунктів, будемо передавати і створювати своє відокремлене лісове підприємство спеціалізоване. Ну, будь ласка, будемо торгувати, будемо, якщо люди нарікають, що щось непрозоро на державному рівні, будемо пробувати на своєму рівні десь реалізовувати. Є такі бувші міжгосподарські ліси, які вже сьогодні готові до зрізання, і будемо їх згідно закону. Гаразд. Амбулаторія, ФАП безпосередньо в громаді. Цікаво через те, що дійсно одна єдина людина, поки ми були, там була ціла черга з людей в аптечний пункт, вона каже, слухайте, аптеку закриваю, бо їду на виклик. Купила собі скутер, щоб добре по селі переміщатися сама за свої гроші. Кажу, ну а як я маю пішки ходити? І там люди чекають в аптеку, вона поїхала на виклик, за півгодини, поки ми знімали, вона повернулася, ще більше людей було в аптечному пункті, ну десь, може, 4 людини точно, бо ще доєдналися. Чому одна людина? Ви питаєте, чому ще є? У нас єдина, певно, громада, де не скорочено жоден ФАП, де ми підтримуємо. Сьогодні там було, по-моєму, 2 ставки. Одна виїхала в Маневіч і переїхала, розрахувалась. 2 фельдшери було. Тому там на сьогодні така ситуація. Є домовленість, ніби в школі на півставки працює медсестра, що вона піде. Але фельдшера, я не знаю, на екранах вам, на сюжетах цих згадує хто чи ні, це є помічник сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар один на 5 тисяч населення, йому платять тільки за 2 тисячі населення, то вихід один з ФАП утримувати. Або рада доплачує, або його закривати. Тобто ситуація із ФАПами в нас досить непогана. Це село, ну ви попали в такий момент, коли сьогодні там дійсно розрахувалась. Друга людина, санітарка на 0,25. Скажіть мені, що робить санітарка на 0,25 ставки? ЄСВ по повній. То не простіше дати 500 гривень доплати, щоб фельдшер, як ми домовились з усіма, буде сама прибере територію. У нас що, санітарка таку погоду робить для лікування? Треба боятися, що ФАПи не закрили, бо дуже багато громад сьогодні їх переводять у пункти здоров'я і так далі. Що буде виїжджати сімейний лікар 2 рази в тиждень на прийом, як сьогодні зробили з Укрпочтою.
Але, в принципі, про ситуацію з медициною в області, дійсно, вона є дуже критичною. Ми їздимо туди, були в таких селах, де там 12 кілометрів, вона мусить на велосипеді їхати на виклики. Бо дійсно немає, і село буває немаленьке. Чому так сталося? Чому така ситуація з медициною критична? Чому ті ФАПи закривають? Чому їх не можна утримувати? Пішла реформа, це питання не до мене. Це питання взагалі до реформи медицини у державі. Ви знаєте, що вже... Гаразд. Ану, пане Василю, ще ви кілька слів про це скажіть. Дивіться, що відбулось. Якщо ми колись говорили, що там деякі області переводились в порядку експерименту, там Дніпропетровська і якась інша, на нову форму організації медичного обслуговування населення, то при минулій владі, яка була, так я скажу, великий знаток медицини пані Супрун запроваджувала реформу безпосередньо. Можливо, я вам скажу, в цьому є якийсь зміст, але без підготовки територій до такої реформи ми сьогодні маємо те, що маємо. Якщо нема дороги і так далі, і сьогодні ще взяти, закрити цей пункт, бо це ж реформа передбачає, що фельдшерсько-акушерських пунктів нема. Будуть пункти здоров'я. Пункти здоров'я будуть, і сімейний лікар там має 5, а платять за 2. І вчора на ефірі питають, що є борги по заробітній платі, і представник монобільшості каже, а я телефонував в НЦЗУ, значить, в них заборгованості нема. В них то нема, але тих грошей, де заборгованості нема, неможливо заплатити заробітну плату людям. Я вам скажу ще про один підводний камінь, який є у цій сфері. Зараз дуже багато сімейних лікарів хочуть переходити на ФОПи. Коли сімейний лікар прийде на ФОП і він перетягне, для прикладу, тих 2000 на себе, комунальне підприємство, чи то наше, чи Маневицьке, чи Горохівське, будь-яке, чи Камінь-Каширське, недоотримає, бо гроші йдуть там по 700 гривень на пацієнта. Ви думаєте, що приватний підприємець буде утримувати на ФАП, і ми дамо йому в оренду ФАП? Він буде там фельдшера утримувати свого помічника? А ніколи. Ну, тут, це... бачите, вже потрібно і з ФОПом працювати, і спілкуватися. Як ви будете працювати з ФОПом, скажіть мені? Це його право. Він зареєструється, він собі набрав. Він собі буде біля себе одну медсестру тримати, і йому подзвонять, він виїде на виклик, скаже, я зробив свій. Вечором все, він працює на телефоні 24 години, він не поїде туди. Він каже, визивайте швидку екстрену, бо це не мій випадок, я вам допомогу надав. Це цього треба боятись. Поки ще є комунальні підприємства, ще буде все гаразд, більш-менш все нормально. Десь щось рада дофінансує. А коли всі гроші НСЗУ віддасть приватному підприємцю, ради ніяка, рада не втримує КНП. Але якщо лікар буде хороший, тоді не з'явиться жоден інший ФОП, аби йому дати якусь конкуренцію, бо вона буде абсолютно непотрібна. Я вам говорю за сільські ФАПи. Сільські ФАПи. Лікар буде сидіти в центрі, в Маневича, в Камінь-Каширську, в Прилісному, в Нових Червищах, чи в Тоболах буде. В Нових Червищах не буде, він не віддасть свої гроші туди на фельдшера. Але буде там фельдшерка, яка, знову ж таки, повернемось до того, буде настільки якісно. Як це вона, як вона буде, де вона візьметься, який на зарплату ніхто не дасть, її в штат ніхто не візьме. КНП не матиме. Візьме фельдшера? Фельдшерка, яка є нині. Фельдшерка, яка є нині, якщо вона, як та, яку ми бачили сьогодні у сюжеті, якщо вона може продавати в аптеці, тут вона дрова підкидає, щоб було тепло, тут каже люди, дуже перепрошую, але мушу поїхати на виклик, бо дзвонять. Купила сама свій скутер, поїхала, і люди на вулиці кажуть, вона в нас класна, то, напевно, ФОП туди в те село вже не прийде, тому що він бачить, що там на високому рівні вже є медична допомога. І навпаки хоче якимось... Ви не чуєте нашого питання, хто буде утримувати фельдшера того класного в тому селі? Він утримується на сьогодні від відшкодування НСЗУ. НСЗУ дає сімейному лікарю, і він своєї зарплатні, у нас є 4 сімейних лікарі, які по часточці від зарплати віддають на
утримання фельдшерів. Просто ФОП тоді вже не з'явиться. Я до того веду, що ФОП не захоче з'явитися, бо не буде в ньому такого конкурентного середовища. Ну, це як варіант, звісно. Та як? ФОП є сімейний лікар, підписує тільки ФОП із населення. Я розумію. Давайте вже поговоримо про щось інше. Наприклад, про дороги. Люди скаржились на те, що в Новій Червище немає доріг. В принципі, цікаво про дороги в громаді, які вдалося відремонтувати цього року і які в перспективі для ремонту. Починаючи з 16-го року, з моменту створення громади, ми дуже багато доріг вирішили коштами і інфраструктурної субвенції, яка тоді була, Василь Андрійович знає, вона була, я рахую, справедлива. Це одна із найбільших субвенцій, яка була чітко розподілена. Ефективною була. Ефективною була. І дороги ми там, наприклад, таке село Бездоріжжя Серхів повністю білощебеневі зробили. В кожному селі в нас був девіз зробити одну дорогу білощебеневу, там по 200 тисяч, але метрів 400 ми робили. Останній рік ми зробили за 3 роки дуже одну дорогу велику асфальтову в селі Прилісне, яка з'єднує найбільшу вулицю, від'єднали. В цьому році ми зробили дорогу у селі Городок, яка теж одна із найстаріших, оскільки наш городок – це був Чернеч-Городок. Колись, всі знають, що таке Біловежська пуща, то це було в Великому князівстві Литовському один із районів, їх було, по-моєму, 38, вона була 5-та по величині, був Чернеч-Город, тому ми йдемо, можна сказати, зробили історичну дорогу, там є пам'ятка, теж історико-культурна є городище. Але є проблема трошки із коштами дорожнього фонду, які даються із державного бюджету. Нам 1 238 000 громад недоотримали. Ми зробили своє співфінансування, виділили в цьому році. Ну, є надія, що 15 мільярдів тих додатково виділили, на область прийдуть 200 мільйонів. Десь нам кажуть, що вам додамо 1 200 000. Тому потроху десь метрів 600 кілометр ми кожен рік асфальтових доріг робимо. Нові Червища перейшли до нас від Камінь-Каширського району. В цьому році ми поладнали вулицю Любешівську в Тоболах, зробили поточний ремонт, де вже автобус не хотів іти, шкільний. Замовляємо на Нові Червища і на Тоболи 2 проекти по капітальному ремонту, але це дуже великі кошти. Навіть капітальний ремонт на сьогодні, кілометр – це 4-5 мільйонів. Ну, ви собі можете уявити, що таке, ми говорили, 3 мільйони для громади буде, коли заберуть гроші по законопроекту, який мають прийняти, і 4-5. Сьогодні будь-яка вам громада не справиться із дорогами. Це може робити тільки Луцьк, де є велике скупчення людей, де на одному проспекту сидить багато поверхівок, які сплачують податки, і у вас є гроші. По селах ситуація, хоча б поробити білощебеневі всі дороги, наше завдання за 5 років. Можна запитання, Олексій Іванович? Так, звісно. Олексій Іванович, от скажіть, була Новочервещенська сільська рада? Так. Там було якесь підприємство офіційно, що працювало? Чи було 26 пілорам, із яких... Всі не нагадували. Ну, не всі, там 70%. То скажіть, будь ласка, скільки років існувала та сільська рада, і там ніхто нічого не платив до бюджету? А сьогодні вони вже кажуть, що за один рік вони мають точно так виглядати, як виглядає Прилісне. Ну, треба почекати. Чомусь вони і хотіли не до Камінь-Каширська піти, а хотіли піти не тільки тому, що ближче, як ви мені розказували, а чомусь вони хотіли до Прилісного. Тому що знають, що є економічний потенціал, є кошти, і їм перепаде більше, ніж би перепало із Камінь-Каширська. Всі центральні вулиці ми поасфальтуємо. Угу. То, а вже бокові вони будуть, звичайно, сьогодні ніхто асфальт. Я вам гарантую, що будь-яка громада асфальтів при нинішніх фінансуваннях, бюджетах, навіть із державним бюджетом дивитись, не зроблять. Гаразд, ми запитали людей на вулицях Прилісного, що б вони хотіли змінити в громаді. Насправді, наше опитування вийшло коротеньке, тому що з 20 людей, можливо, одна людина нам хотіла відповісти, а інші казали, що або її звільнять, або ще щось таке. Але те, що вийшло з нашого опитування, давайте зараз подивимось. Я бачу тільки покращення. Построїли цей заклад, тобто ЦНАП, да? Це дуже, ну, тобто для людей це дуже багато що значить.
Це настільки зручно, тим більше людям не потрібно їхати в район так далі з документами. Я, наприклад, працюю в сільському клубі. Ну, хотілося б таких ремонтів, хоч маленьке село, але хочеться, щоб село далі розвивалося. Активність жителів низька, от, якась громадська позиція, десь залучення, ну, от, якщо взяти, тут взагалі відсутні, ну, фактично відсутні, є там одна на папері, громадська організація, і то вона тільки на папері існує. Скільки в нас вже оце ОТГ, у нас доріжки немає. В селі, в такому селі, у нас доріжки немає, по селі люди просять, скільки вже доріжки, що одна доріжка. У цьому селі для людей не зробилося нічого, для себе, може, вони щось зробили. Все в нас є, так як належить, тим більше, що в селі. От. Єдиного, що в нас немає, це ремонту взуття. Оце треба їхати в Маневичі. Як ви казали, з фонду підтримки підприємництва видати гроші на взуттєву майстерню. Ні, допомогти підприємцю організувати надання побутових послуг з ремонту взуття. Добре. Можливо це, Олексію? Можливо, але тут була вам відповідь від одного і від другого учасника цього опитування. Один сказав, дуже низька активність, інший сказав, немає чогось. А де ж воно буде, якщо низька активність? Тому, якщо люди будуть звертатись, ясно, що підтримка буде. Нам насправді дуже багато всього люди спочатку ще, можливо, про доріжки в Прилісному поговоримо, бо от багато мешканців нам казали, що можна там зробити десь відреставрувати, відремонтувати тротуари, чи це десь передбачено в самому Прилісному? Ну, дорога в Прилісному, по якій війшли, вона є дорогою обласного значення. Тобто перебуває на балансі у нас на сьогодні служби місцевих автомобільних доріг у Волинській області. Ми розглядали можливість ремонту і домовлялись, із, якщо її включать у проект капітального ремонту, свою частку співфінансування на тротуари. Тротуари – це вже мрія голови, викласти з бруківки, воно в нас, ну, це його, можна сказати, рожева мрія. І на це теж треба сьогодні квадрат 1000 гривень. Ви порахуйте, скільки ви йшли від перехрестя і в сторону заводу, і скільки то треба грошей. На це треба закласти, десь щось собі відмовити. Як ви думаєте, що сьогодні важливіше? Дати опалення в школу, яка ще 3-метрова стеля, груби, 20 грубок в школі, чи тротуари? Або якому ще можна йти. Гаразд, у мене ще є два запитання, що стосовно людей, які вони от не хотіли говорити на камеру, озвучувати. Перше, це про збори з громадою, в принципі, чи то в якомусь певному мікрорайоні, чи ще десь, що вони не проводяться і що от мешканці би хотіли їх зорганізувати. Як це правильно зробити і чи дійсно вони не відбуваються? Збори з громадою, в яку на які зустрічі теми? Зустрічі на округу, наприклад. То вже не знаю на тему, от хотіли би щось висловити. Кожен виборець має свого депутата. Ви не думайте, що люди не знають своїх депутатів, вони не звертаються через них десь щось. В цьому вони активні. По зборах є збори голови, оголошення даємо, буде заслуховувати звіт в кінці року. Коли буде... Приходить 20-30 чоловік. Ну, про що вам далі можна говорити? Добре, ну, але бачите, раз така, є такі запити, то, можливо, все-таки варто їх зорганізувати. І ще одне, про що нас поговорили, про проблеми із виділенням землі. Наприклад, часто звучала теза, що от немає в громаді земельних ділянок під забудову. І звертаються, і кажуть, що землі нема. Чи дійсно це так? Чи є земля під забудову? Роз'ясніть людям, можливо, ми вони сьогодні... не орієнтують. Це по Прилісному. По Прилісному. Ну, по інших селах там проблем нема. Ми зробили 6 генпланів, оновили всі майже села, де будуються, земельні ділянки надаються. Є Прилісне, в якому ми зробили ще із 2017 року детальний план території і вилучення ліс на 100 ділянок, погодили із Городоцьким ДЛГ, нотаріальна згода, але питання в Кабінеті міністрів. На сьогодні в центрі села є ліс, який вилучити, і ми не можемо це питання пробити. І вже через депутатів народних пробували, і різні запити. Оце є однією із причин, і ми шукаємо шляхи вирішення. Тобто всю форму ми підготували,
Генеральний план внесли зміни, детальний план території зробили. Єдине оце питання, яке кабмінівське, ну не одні ми. Ну тобто станом на нині під забудову ділянок в Прилісному немає? Ні, чому немає? Є ділянки, які надаються десь, ми розробили генплан, трошки далі на окраїнах, хтось десь мав якусь клапоть землі ще від колгоспу. Питань нема, є там 7 ділянок, десь атовці пишуть, депутати голосують. Але такого мікрорайону глобального під житлову забудову не вдається виділити через те, що наша територія 68% заліснення. Цим все сказано. Гаразд, вже на сам кінець про розвиток громади, про те, що б ви, можливо, пане Василю, порадили їй. В якому напрямі рухатись? Прилісненська сільська територіальна громада має свій стратегічний напрям розвитку. Це розвиток підприємництва. Ще раз повторю, створення доданої вартості, збільшення доходів бюджету, і тоді можливі доріжки, можливо, все інше. Тому що без цього громада розвиватись не може. Будь-яка громада. В Прилісному є всі підстави для того, що це має бути самодостатня, нормальна територіальна громада, заможна територіальна громада. Пане Олексію, що у планах на найближчий час? В планах на найближчий час у нас найперш створення на базі нашого Прилісне надраресурс все-таки підприємства лісогосподарського. Далі переробка деревини, враховуючи нинішні ціни на енергоносії. Можливо, ми десь домовлялися з Любешівською громадою, може й Маневицькою, якийсь будемо робити кластер по переробці і по створенню пілетного палива, інших видів, альтернативних видів палива, оскільки ми бачимо шлях, який по газові каже, що це є перспектива для нас всіх. Далі розвиток, як Василь Андрійович каже, підприємництва у сфері сільськогосподарського міні, це як у Польщі. Ми десь чимось схожі і зонуванням, районуванням, це вирощування в основному ягідництва, всі перспективи в нас є. Я бачу такий шлях сьогодні ми. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую вам, пане Олексію, що погодились і, зрештою, здалеку до нас приїхали. Дякую вам, пане Василю, що теж доєдналися до нашого ефіру. В принципі, дякую Асоціації міст, які нам допомагають зорганізовувати цю програму. Дякую вам, наші телеглядачі, які були з нами по той бік екрану протягом цієї години. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Позиція». Дивіться нас вже наступного четверга, можливо, ми будемо говорити саме про вашу громаду.